Палата номер 5. Тут діють написані правила. Будь-який сум чи віче мають залишитися за порогом. Пацієнти кажуть, добрий гумор і віра в краще допомагають здолати всі перешкоди на шляху до одужання. На стіні прапор, на столі дитячі малюнки, поруч тактичний рюкзак. На ньому шеврон із позивним Дениса. У мирному житті хлопець був барменом, а паралельно поглиблював знання з тактичної медицини. Переглядав відео, читав літературу. Та й знань накопичилося, на цілий рюкзак жартує Денис. Побратими дали йому позивний «Аптека». Дуже важкий вихід був. У мене старшого 300-го, тож я став старшим. Рацію не хотіли хлопці брати, дали мені. Я взяв, кажу, аптека, аптека. Вони подумали, я медик, і давай на мене кидати всіх поранених. У перший же виїзд на бойові позиції під постійними обстрілами Денис не розгубився. Врятував життя 8 побратимам, надавши пораненим першу допомогу. Слава Богу, все живі, без ампутації. Дякувати Богу, всі живі, без ампутації. Потім, коли ти бачиш цю людину, він біжить, тебе обіймає. Це так приємно, це життя. Я ніколи не пройду повз. Після того виходу я став медиком-стрілком. Півроку на Донецькому напрямку. Жорстокі бої. Там жорсткі бої у нас були. Найважче у будь-якому бою, каже Денис, бачити, як кулі забирають життя побратимів. Ближній бій, і ти бачиш, як хтось потрапляє під обстріл. Це найважче. Емоції переповнюють. В одному з боїв поранення отримав і сам Денис. Вже при відступленні нас повинні були поміняти. Ми відступали, нас мали замінити. Десь о 7 ранку я пішов у окоп відпочивати. Чую звук прильоту. Швидше за все, касетний боєприпас, бо багато осколків. Два залетіли в окоп, один поранив моє коліно. Одразу помітив, що воно на шкірі тримається. Другий потрапив у нижню частину стегна. Другий попав під нижню частину бедра. Уже 2 тижні триває реабілітація, і поки Денис чекає на протез, весь вільний час проводить у спортзалі. Зі спортзалу мене вже виганяють, говорять, дайте нам допомогти хоча б поза. Зі спортзалу мене вже виганяють, а мені треба відновлюватися. Мені трохи вище коліна, хотіли ампутацію робити, але вирішили, знімок хороший. Я доб'юся того, що воно працюватиме. Зараз воно на 90 градусів працює. Ще трохи і можна протезувати. Ще чуть-чуть до 110 наб'ю і можна протезуватися. Ось тут реабілітологи повертають поранених до повноцінного життя. Для кожного свій комплекс вправ. Зараз виконуються вправи на нижні кінцівки, щоб підготувати їх до протезу. Легка розминка, а далі вправи складніші. Тут у кожного переважно мінно-вибухові поранення. Лікарі готують бійців до протезування, допомагають робити перші кроки. Нам потрібно натренувати м'язи, щоб потім в протезі вони могли відновити цей стереотип ходьби, правильної ходьби. І щоб функціонувало, як функціонувало до цього. Пацієнт Денис Валерійович поступив до нас з контрактурою колінного суглоба. Ми займаємося зараз розробленням цього суглоба, тому що ампутація йде нижче коліна, тобто цей суглоб нам буде важливий при протезуванні, щоб можна було правильну ходьбу відновити. Займаємося цією контрактурою, результати вже є. Денис показує нам картину, замовив її для мами і тата, коли йшов уперше в бій. Батьків не бачив уже майже 1,5 року. Каже, після перемоги неодмінно створить і власну родину. Та це плани на далеке майбутнє. У найближчій перспективі треба завершити реабілітацію і повернутися на фронт. Я розумію, що треба більше працювати над собою, бо сидіти на місці я не зможу. Та й побратими кажуть, поранення – це не кінець світу, можна жити. Потрібно відновитися і далі йти воювати. Наостанок Денис знову жартує. На фронт треба повернутися хоча б заради того, щоб здійснити десантування з парашутом. Такого у минулому бармена на місцевець медик раніше ніколи не робив. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».